Давно п'єте ту воду? Ну, як вам та вода? Добре, це хороша вода. Хороша вода, сюди дуже багато людей ходить постійно. Сьогодні просто неділя, щось мало. А так, серед такого дня, то тут постійно очередь, постійно. Одні уходять, другі підходять. Хороша вода, мені подобається та вода. Так, я теж бачу, що так. Часто сюди ходять. Ходять і десь говорили, що брали на пробу цю воду. Ну? Брали на пробу, що вона не шкідлива, що хороша вода. Супер. Да. Ви себе теж візьміть додому, попробуйте. Забув фляжку взяти. Візьміть, спробуйте, так. Да. Щось вдома є. Хоча тут є люди підкормлюють, пташки підкормлюють, приносять. Білочка тут живе недалеко. Там ще є одне джерело, трошки далі туди прийти. Це теж є, і там. Тільки там не такий стьоклик. Мусорять наші люди, не бережуть природу. А ви зможете трошки в стаканчик налити під собі. Угу. Хорошо. Ось мені тільки тишної осадку немає. Навчається, напевно, навіть осадку немає. Ви сьогодні просто так купили, що людей немає. А так пройдіться, тут повно завжди людей. Я в чергу за цю воду.
гарних вам зйомок. Побачення.